Українці вшанували пам'ять невинно убієнних радянським режимом і 30-ту річницю їх перепоховання. Тисячі людей прийшли в історико-меморіальний комплекс Дем'янів Лаз, щоб віддати їм шану. Розкопки розпочались 21 вересня 1989 року і тривали 40 днів. Тоді було знайдено 3 могили, і в них останки 524 людей, з яких 150 молодих дівчат, замордованих і розстріляних. Судмедексперти свідчать про страшні катування. В допитах, коли людина там на кріслі прив'язана, це прикручена, чи як він там сиділа, і його допитують, мучить, він кричить, відкриває рот, кричить, верещить, і йому в рот стріляють, і куля через потилицю вилітає. Таких або в очі стріляють, або в рот, ніс стріляють, або під щелепну ділянку, і всі ті кулі проходять на потилицю. Анні Кучмі, а тоді цимбалістій, було лише 3 роки, як її молодого батька виводили з хати. Це був перший і останній спогад про тата. То якраз була Великодна п'ятниця. Ми вже спали, прийшли раненько, і кожен солдат стояв під вікном, під дверима з тими штиками. Штики відразу до вікна. Двері виважили і прийшли до хати. Прийшли до хати. Як то колись стара хатина була, квочка була, і та квочка настрашила ще тут до мене, бо ми спали на ліжку, то мені ще зробила такий знак своєму так. І до тата сказали, забери. А привів наш односельчанин москалів до хати і показував, тато лежав, я тако показував пальцем, пам'ятаю. Каже, той самий. Так. І забери, збереш. А тато сказав ще так, не забери мене ніде, тому забей мене з мов дитину. І татові руки скрутили, копнули звери і повели. Їх виводили з рідних домівок, піддаючи терору та страшній смерті. Це були просто ні в чому невинні молоді хлопці та дівчата. Серед них був Федір Пастушенко з Павлівки, 1912 року народження. Був заарештований 16 грудня 1940 року. Я родився 39-му, ми його забрали, мені було 13 місяців. Підрахуйте. А умер ніхто не хоче сказати. А ми знаємо, хто його вбив, хто його продав, за що продав. Ми знаємо. Таких історій тут можна почути чимало. Рідні їх розповідають з глибоким сумом. І хтось приходить сюди, бо точно знає, що тут тепер могили рідних, а хтось лише може про це здогадуватись. Цей день – дуже сумна подія для рідних Дмитра Бойчука, який 39-го року пропав безвісти. Родина пробувала знайти якісь, далі в архівах, яка доля його. Однак є в архіві тільки лист, що він писав якесь пояснення, а далі його доля невідома. Він, швидше всього, був закатований сталінськими репресіями в якихось таких загальних могильниках. І саме в цей день я завжди стараюся приходити на це місце в пам'ять про свого прадіда, про тих і інших людей, які загинули за Україну. Дем'янів Лаз – це урок історії, каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. І додає, нині треба робити усе можливе, аби таких уроків більше не було. Урок перший. 39-й рік, золотий вересень. Дехто з українців Західної України, на жаль, хлібом і сіллю зустрічали окупантів. І вони відплатили. Відплатили Дем'яновим Лазом. Відплатили сотнями тисяч переселених наших дідів і прадідів. Тому це урок того, що яка би Москва не була, чи то біла, чи то червона, чи сьогодні путінська, чи завтра хтось там буде інший. Вона завжди захоче поневолити українську державу. Знаєте, ми тут символічно сьогодні панахіду правим. Адже тут уже позаду цього на цвинтарі в Дем'яному Лазі лежить 2 хлопці, які загинули вже тепер в московсько-українській війні. Ми 14 жовтня на покрову Пресвятої Богородиці разом з матерями загиблих об'їхали всі могили. Це не тільки наш меморіальний сквер, це тут Дем'янів Лаз.
це Крихівці, це наша Чукалівка, це Вовчинці, це тепер уже об'єднана громада село Черніїв. Це 32 хлопці, які віддали своє життя, щоби такого не повторилося тут. Щоби дим'янові лази не повторилися в нас. Тож пам'ятаємо кожного, хто загинув тоді, і бережімо Україну сьогодні. Дай Боже нам мудрості, дай Боже нам єдності, дай Боже нам розуміння того, що найвищою цінністю сьогодні для нас є українська державність. Державність, яка не була подарована, вона виборена нашими предками, нашими дідами, прадідами і виборюється теперішніми хлопцями у цій страшній війні.